Україну з середини травня, початку червня очікує досить важка ситуація. Втім, вона не буде катастрофічною. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю BBC. Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, важка ситуація найближчим часом. Але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. От, Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть. Буданов пояснив, що йдеться про все, а не лише про фронт чи внутрішню політичну ситуацію. За словами керівника ГУР, ворог даватиметься до комплексного підходу проти України, але подробиці цього питання він не розкрив. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня. Керівник ГУР сказав, що від початку повномасштабного вторгнення російська армія сильно змінилася попри шалені втрати. Моральний дух окупантів підвищився після взяття Авдіївки, однак це було тимчасово. Прокоментував Буданов також і оснащення піхотинця армії Російської Федерації. Стосовно оснащення, певною мірою воно оснащення піхотинця точно стало, в принципі, краще. Якість техніки, ні, вона впала, тому що нової техніки мало, її не вистачає. Це все відремонтована, відреставрована техніка зі складов довготривалого зберігання озброєнь. Там про якість говорити нема сенсу, та й не потрібна там та якість. Да. Що стосується якості особового складу, ну, ті, хто приймали участь в першій, як то кажуть, хвилі повномасштабного вторгнення 22-го року, це справжні професіонали були, контрактники з нормальним досвідом бойовим і так далі, але за цей час їх вже майже не лишилось. Росія воює мобілізованими. Також Кирило Буданов заявив, що нового наступу російських військ на Київ не очікується. Станом на зараз загрози абсолютно немає. Також голова української розвідки відповів, чому Захід не захищає Україну так, як Ізраїль. Ну, треба розуміти всі ці аспекти, враховувати. І крім того, держава Ізраїль є основний союз, офіційно має статус основний союзник Сполучених Штатів Америки. Ми, на жаль, цим похвалитись поки що не можемо. Чи хотів би я цього? Ну, хотів би. А хто проти, щоб нам допоміг захищатись хтось іще? Я не думаю, що ви знаєте таку людину, хто був би проти. І наостанок очільник ГУР зробив прогнози на 24-й рік та чого очікувати українцям. Зараз, от найближчий період, за нашою думкою, я не кажу, що вона єдина, але за нашою думкою буде важкий трошки період. Але важкий і катастрофічний – це різні речі. Ми вже кілька разів проходили важкі періоди, і це і пройдемо, повірте мені. Нічого екстраординарного не пройде. Всі їх плани заздалегідь нам відомі. Як на них реагувати? На більшість є відповідь. Да, є певні питання, які важкувато буде нам зламати, але ми знайдемо відповідь. Як завжди, в останній момент щось придумаємо.